ми ні на одну секунду не зупиняємося на тою нашою такою програмою, хай вона невеличка, але вона дає надзвичайно великі результати нашим воїнам такої відпочинкової реабілітації. Рух цей почався оздоровчий практично з перших днів Нового року, дуже активно. Ми на кінець 2015 року мали 612 осіб, які пройшли реабілітацію, таку відпочинкову реабілітацію. Я вже не буду пояснювати, що ми робимо. Вже багато було інформації, багато структур. Просто хочемо звернутися до всіх волонтерів, до тих, хто спілкується з військовими АТО, з їхніми сім'ями. Програма не зупиняється, вона працює. Нам навпаки потрібна всебічна допомога у плані тому, що ще проживання, екскурсії, послуги на різні відпочинки ми надаємо, а харчувати нам все стає складніше і складніше, тому що людей стає більше, і ми харчувати не маємо можливості. З початку року у нас вже відпочило 6 воїнів АТО, які служать зараз на серед прикордонників. Одна молода пара з Донецька і з Харкова, хлопчик з дівчиною через Буковину українському війську та екокультуру. Молоді люди у нас відпочивали. Далі у нас почалася така програма від Міністерства внутрішніх справ щодо добровольчого батальйону, окремого добровольчого батальйону Міністерства внутрішніх справ особливого призначення. Значить, станом на сьогоднішній день відбулося така прийом наших хлопців в Сум, приймав Путильський лісгосп, Шепітське лісництво, за що їм дуже щиро дякуємо. Зараз на відпочинку знаходяться 7 воїнів АТО, добровольців з дислокації міста Харків. Ми очікуємо 7 військових з Чернігова і також з зони АТО очікуємо 8 хлопців. І культура, і мистецтво, і природа. І постійно відкликаються професійні психологи, які працюють з корекційними програмами людей, які потрапили у складні життєві обставини медичного нашого Буковинського університету. Тому робота триває, програма триває. Дорогі хлопці, їх сім'ї, приходьте, відпочивайте, бо не я це придумала, але багато хто з вчених, багато хто з дослідників, багато хто з людей, всі точно знають, що коли ти спілкуєшся з природою, то можна винести стільки світла, скільки тобі треба, і стільки сил і мужності, скільки ти можеш витримати. Тому запрошую усіх.